Важливо знати, чим відрізняється служба в ТРО, за контактом та мобілізація. Розуміння відмінностей між різними видами військової служби в Україні допоможе військово зобов'язаному зробити правильний вибір щодо того, як він захищатиме країну. В Україні існують різні види служби, кожна з них має свої особливості та умови проходження. Зокрема, є суттєва різниця між службою в ТРО, службою за контрактом та мобілізацією. Про це зазначено в статті 23 Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Види військової служби. Згідно із законодавством, існують такі види військової служби. Строкова військова служба. За призовом під час мобілізації на особливий період. За контрактом осіб рядового складу. За контрактом осіб сержантського і старшинського складу. Навчання курсантів вищих військових навчальних закладів. За контрактом осіб офіцерського складу. За призовом осіб офіцерського складу. За призовом осіб з поміж резервістів в особливий період. Різниця між мобілізацією та службою за контактом. Мобілізація та служба за контрактом мають майже ідентичні умови проходження, однак їхня різниця полягає у підставах для початку служби. В строках проходження. Умовах звільнення. Контрактна служба є добровільною і триває від кількох років доти, поки військовий сам не виявить бажання звільнитися. Натомість мобілізація це призов військово зобов'язаного до лав Збройних сил під час особливого періоду чи воєнного стану. Служба Втро. Служба Втро поєднує підстави для початку служби мобілізації та служби за контактом. Тобто, охочі можуть приєднатися до ТРО, на контрактній основі, на призовній основі в умовах особливого періоду. Важливо зауважити, що добровольці в лавах територіальної оборони не вважаються військовослужбовцями та можуть припинити службу у будь-який момент. Крім того, до підрозділів ТРО належать органи військового управління, військові частини сил територіальної оборони СУ. Добровольчі формування територіальних громад, кого можуть мобілізувати у березні. Раніше ми писали, що в Україні ще не ухвалили законопроєкт, що вносить зміни до процедур мобілізації. Отже, відповідно до чинного законодавства, військовозобов'язаними вважаються чоловіки віком від 18 до 27 років із військовим досвідом. Чоловіки віком від 27 до 60 років з або без військового досвіду. Чоловіки, які були зняті з обліку, але причина їх зняття вже не є актуальною. Чоловіки, які вважаються непридатними у мирний час та обмежено придатними у воєнний час. Чоловіки, які були виключені з військового обліку, але не були засуджені за серйозні злочини. Важливо зазначити, що значна кількість чоловіків в Україні матимуть можливість добровільно приєднатися до мобілізації за власним бажанням. Зокрема, це стосується чоловіків віком від 18 до 27 років, які не мають досвіду військової служби. Нагадаємо, раніше ми писали про те, як чоловіки можуть виїхати за кордон з дружинами. Також ми повідомляли, хто може супроводжувати за кордоном осіб з інвалідністю.